Хочу вам показати будівлю театру, колишнього театру, а нині театру драми і комедії. Назва, ну, театр перейменовано у зв'язку з декомунізацією кілька років тому. Тобто зараз театр імені Горького називається драми і комедії. А от не скажу навіть на яку честь він, ну, просто драми і комедії, мені здається. Але я ближче надійду, ну, підійду, подивлюся, як зараз насправді називається цей театр. Це одна із найстарших будівель театру міста Дніпра і Катеринослава. Ця будівля зведена ще в 1906 року. Так, я ще раз повторю, будівля зведена 1906 року. Цій будівлі існував деякий час так званий зимовий театр Катеринослава. А тут виступав у свій час, приїжджала сюди виступати Айседора Дункан разом з Єсеніним. Вона приїжджала сюди в Катеринослав. І цікаво, що виступ Айседори був, так би мовити, освистаний місцевою елітою катеринославською, які вважали, що жінка, яка виступала, була вже застара, і вони якби вважали, що вона не дуже гарна і танцює. І виступ Айседори, славетної Айседори, здивував публіку Катеринослава. І було дуже багато навіть якихось новин, не дуже приємних, у газетах. Що, ну, в принципі, Айседор вже більше ніколи не приїжджала у це місце. Місто не приїжджало. Тобто зараз ця будівля охороняється державою, але як ми побачимо ближче, не видно, що вона охороняється державою. Ще є пам'ятником архітектури національного значення, як начебто там написано, да, значиться, що так от. Але будівля потребує ремонту, видно навіть візуально. І я вже не кажу про ремонт, який всередині має відбутися, я думаю. Його якийсь навіть час там щось ремонтували, але все одно видно буде, що змін великих будівля у якісну сторону, да, вона не зазнала. Тобто ми зараз знаходимося з вами перед театром Горького, колишнього театру Горького, яким він був з 1927 року. Бо чого Горького? Бо назвали так чи театр на честь Горького, бо він у цьому театрі найбільше відбулося вистав, ну, саме цього на твори цього письменника. І, власне, тому театр і отримав назву імені Горького. Зараз цей театр, ще раз повторюю, драми і комедії. Ну, тобто, зараз перед театром йдуть роботи, ну, я так розумію, які прокладають мережі, можливо, для того, щоб, ну, тут у нас будівництво йде метро. І, відповідно, мабуть, якісь там прокладають комунікаційні сполучення. Тож я зараз підійду ближче і покажу просто театр ближче. Хочеться сказати, показати трохи місто наше Дніпро. От здалека видно шпиль такого теж старої будівлі, баштовий, дуже красивий. Трохи далі, і пізніше я вам про нього теж розповім, про цю будівлю і, власне, теж з нею пов'язані цікаві історії. От ми зараз переходимо на той бік, на протилежний. Це трамвайна лінія у нас таке ДЦ. У нас проспект зараз, проспект Яворницького, а раніше був проспект Карла Маркса. Зараз вже перейменовано на честь батька Козацького Дмитра Яворницького. Зараз перейдемо цю дорогу, здолаємо, бо у нас вже не один рік йде якби роботи по завершенню будівництва метро, але вони ніяк не завершуються. Бачимо, що зараз навіть
є проблема по переходу вулиць. От, власне, хочу вам показати, що театр працює. Я сподіваюся, я не знаю зараз, чи працює він, але оці видно, що діє він, є гастролі, принаймні були заплановані ці гастролі, але головне не в цьому, я би хотіла показати будинок цього театру і показати, як він виглядає нині. Тобто він, це дуже красива будівля, вона є пам'ятником національного значення, шановні, ще раз повторюю. Але ви бачите, ну, в якому стані цей пам'ятник зараз. І вже, я думаю, не один рік. Тобто це, ну, такий стан, це ганьба міста Дніпра і ганьба України. Власне, навіть двері, які, ну, двері, які заходять, теж щоб можна було би трохи зробити для того, щоб вони виглядали більш презентабельно, а не так бідно. От ми бачимо, що над театром видана така, над входом якась така сітка. Ну, це для того, щоб зверху, там я от покажу вам зверху. От, зверху з цієї статуї падають рештки. Мабуть, вона от вже відпадає, рука у статуї одної з богинь. Можливо, може, богині танцю. Ілі, чи пісні, от відпадає сюди на голови тих, хто заходить. Бачимо, що театр має, я не знаю, зараз є гастролі чи ні, але от заяви є. Але театр не ремонтується. Він, можна сказати, виживає. Ми бачимо дуже жахливий стан споруд. Також, ну, тобто, я ще раз хочу нагадати, що в цьому театрі виступала Айсідора Дункан, приїздив сюди Сергій Єсенін, але чогось їх виступ, ну, тобто, виступ Айсідори Дункан, не знаю, чи виступав Єсенін чи ні, але виступ Айсідори Дункан чомусь не сподобався там, чи здивував, може, неприємно здивував нашу публіку катеринославську. І багато було написано не дуже добрих якихось статей там в газетах. Дуже багато люди говорили, от бачимо колони, власне, ці величні колони нашого театру імені. Ну, я не знаю, до речі, треба подивитися на честь, чию зараз театр. Бо там написано драми і комедії, але на честь не видно. Оце вже спектакль театр постановку зробив. Так, зараз подивимося. Навіть цікаво, як він називається насправді нині. Театр драми та комедії, просто театр драми та комедії. Ну, от дуже дійсно, от, знаєте, драматично і трохи комедійно виглядає стан театру, який мав би захищатися державою, мав би ремонтуватися. Але от я зараз просто покажу, що відбувається з ним. Він от тріщить. Взагалі в такому стані знаходиться, якби, в критичному. А те, що він є, якби, такою ганьбою, його такий театральний театр, старіша будівля театральна Катеринославу і Дніпра, і виглядає саме так, от ми приводимо, да, приводимо сюди туристів і взагалі. І вони просто в шоці. Це, як би так би сказати, обличчя, я скажу, нашого безвладдя, мабуть. Не влади, а безвладдя. Центр міста Дніпра. Ще раз повторюю. От я хочу, щоб ви подивилися на ці статуї, цих богів. Які вони, в якому стані. Вони сипляться на голову. Решті їх усипляться.
Зараз я ще покажу вам. Це я повторюю ще раз, де я знаходжуся, біля театру драми і комедії, колишній театр. Колишній театр мені Горького. От його стан просто жахає. От це от наша культура українська. Просто цей стан нашої української культури. Я вважаю, що і драматично, і трохи смішно оце казати, що отак от все відбувається. Такий от бачимо така будівля. І бачимо оце цегла, яка на голови людей може впасти. От я трохи ближче підійду. На жаль, не зовсім видно, але видно, що це все зверху випадає. Ну, якось так, скажімо, ще раз повторюю, це пам'ятка архітектури національного значення. І давайте замислимося над тим, що це взагалі, чому так відбувається. Чому пам'ятка архітектури національного значення не захищається державою вже не один рік? І нічого не робиться. І ми у такому от стані. Мабуть, тому, щоб ми, Україна перетворювалася в націю рабів, безкультурних, бездуховних рабів. Мабуть, це комусь треба, але я вважаю, що ми маємо зміни внести корисні і боротися за свою культуру.